З 1 січня в Україні мали почати діяти стандарти ЄС на молоко. Віднині на полицях крамниць можуть бути представлені лише три сорти цього важливого продукту – екстра-класу, вищого та першого. Те молоко, що здають селяни переробникам, зазвичай другого і нижчого класів. Волиняни б'ють на сполох, що втратять чи не найголовніший заробіток. Як почув ті вимоги, то в мене в першу чергу треба трохи відходити від того дідовського способу бетонними їздовими, тих 3 години часу. Та? Треба придбати молочне таксі. Якусь певну техніку, щоб оперативно, швидко зібрати. Сільськогосподарський кооператив «Степ» – єдиний створений на Волині. Фермери і одноосібники об'єдналися ще 3 роки тому. Кажуть, що гуртом не лише легше воювати за ціну на молоко з переробниками, а й дбати про якість. Почали турбуватися про сировину і місцеві молокозаводи. Кажуть, що готові вкладати в транспорт із холодильним обладнанням. Буде проводитися робота по тому, щоб і населення саме працювало над поліпшенням якості молока. І таким чином довести його із другого сорту по якості до першого сорту. І переробні підприємства готові купувати це молоко, навіть коли вже війдуть стандарти, враховуючи, що будуть поліпшені якісні показники. Тобто молоко від населення з 1 липня буде закуповуватися. А поки господарі намагатимуться привести свою продукцію до вимог ЄС. Тобто зробити його стерильнішим завдяки холодильним установкам та швидкому транспортуванню від корови до виробництва. На сьогодні в Україні з усієї продукції, що переробляють молокозаводи, чверть з особистих селянських господарств. На Волині ситуація кардинально протилежна. Місцеві та заводи сусідніх областей залежать на 80% від сировини одноосібників. Із підвищенням якості молока зростуть і закупівельні ціни. Відповідно, цей продукт здорожчає і на полицях магазинів.